Ну а теперь о приятном. Пенсионная реформа явно не собрала бы голоса в Верховной Раде, если бы в проекте было бы всего лишь изменение порядка выхода на пенсию. Поэтому Кабмин включил в него еще и нормы, которые позволяют уже в этом месяце поднять пенсии миллионам украинцев. Пока политики по-разному оценивают, сколько наших граждан уже в октябре должны получить прибавку к пенсии. Одни говорят о 5 миллионах человек, другие о 8 миллионах. Премьер Владимир Гройсман заявляет, что новые пенсии получат не меньше 9 миллионов украинцев. Новая пенсионная система уже в жовтні забезпечить можливість підвищення пенсій для 9 і навіть більше мільйонів українських пенсіонерів. Перше, до чого я би хотів звернути увагу, що ми збільшили мінімальну пенсію в країні вже з 1 жовтня 2017 року. Якщо до 1 жовтня така пенсія була 1312 гривень, то з 1 жовтня така пенсія мінімальна в країні буде дорівнювати 1452 гривні. Ми змінили саму базу нарахування пенсії. Ще до 1 жовтня вона була 1190 гривень. Зараз з 1 жовтня база нарахування буде дорівнювати 3764 гривні. Насправді до 200 гривень отримують в Україні не менше 1 мільйона 308 тисяч українських пенсіонерів. Від 200 до 500 гривень щомісячно – 1 мільйон 208 гривень. Від 500 до 1000 гривень – майже 2 мільйона українських пенсіонерів. І понад 1000 гривень збільшення отримує більше 1 мільйона 100 тисяч українських пенсіонерів. Але саме головне є те, що ця система вже автоматично буде працювати над постійним підвищенням пенсій. Більше не будуть політики впливати на те, який буде розмір пенсії. Ніякими штучними коефіцієнтами, нічим іншим. Є відсоток інфляції, є відсоток зростання середньої заробітної плати в країні. Одразу, кожен рік автоматично все це буде перераховано, і це системний початок підвищення пенсій для українських громадян.